Солодкі змагання проходили у Рівному. Особливі тістечка з надзвичайними прикрасами готували 11 майбутніх кондитерів із різних профтехзакладів області, аби представити місто на всеукраїнському конкурсі. Щороку в Україні проводиться 5 конкурсів професійної майстерності серед учнів профтехзакладів. В середньому конкурс з професій повторюється раз в 5-6 років. Тобто приблизно 35-40 професій весь час попадають на конкурси. Це найбільш масові професії робітничі професії, які готуються в системі профтехосвіти України. 16-річна студентка Мирослава Севенчук каже, більше любить прикрашати випічку. З різного шоколаду вона навчилася творити солодкі троянди та кошики. А ось з крему, зізнається, може намалювати будь-що. Коли я його придумала, мене надихнула весна, тому що зараз все цвіте, багато квітів, і на цьому торті є троянди, і потім будуть метелики. Ну і він такий дуже символічний на зарішню пору. Справжню конкуренцію відчуває Людмила Хомич. Майбутній кондитер каже, що з дитинства почала випікати, і свій смаколик прикрашає на конкурсі морською тематикою. Це я зробила ракушки, це водорослі, це ніби як хвилі, це теж. Найскладніше – це, напевно, оці охвилі. Воно дуже важливо, щоб воно відламалося так, як положено. На конкурсі майбутніх кондитерів 4 члени журі. Вони слідкують, аби оздоблені торти мали цікавий вигляд. Окрім цього, перевіряють, чи працюють дівчата в чистоті та які обирають матеріали та продукти. За зовнішній вигляд, робоче місце, організація робочого місця, дотримання правил техніки безпеки, зовнішній вигляд зовнішній виробу самого, якість, оригінальність безпосередньо кожного учасника і санітарія, гігієна на робочому місці. Переможець міського конкурсу майбутніх кондитерів представлятиме Рівненщину на всеукраїнському, який проходитиме у Рівному вже за 2 тижні. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.